Вітаю! Ви дивитесь програму «Цілком спортивно». Баскетбольний клуб «Хімік» здолав чинного чемпіона України «Київський будівельник». Матч відбувся 4 лютого у Южному. Інтрига тривала протягом 40 ігрових хвилин. Перемогу господарям вдалося вирвати у наднапруженій кінцівці. Віддали свою гру. По приезду домой поработаем над ошибками, и я думаю, больше такого не повторится. Обидное поражение. Вроде бы мы контролировали ход игры, но концовку, к сожалению, проиграли. Проиграли последнюю четверть. Я беру это поражение на себя. Лично я совершил много ошибок по игре, особенно в концовке были мои ошибки, поэтому там... Мое поражение, что касается команды, команда хотела играть, команда отдавалась, может быть, недостаточно было у нас энергии в защите, но мы сыграли тяжелую игру в Одессе, да, в принципе, как Химик тоже тяжелую игру сыграл, но, видимо, нам не хватило этой агрессии, в первую очередь, в защите. И мы как-то расслабленно, думаю, рано поверили в свою победу. Після виграного джамболу южниці одразу зробили втрату та пропустили легкі 2 очки від Руслана Отверченка. Обидва суперники закидали з ближньої та дальньої дистанції та не відпускали один одного у відрив. Лідер попереднього матчу з Черкасами Сергій Павлов і цього разу був корисним для команди. Протягом першої чверті суперники почергово виходили вперед. Але краща реалізація 3-очкових дозволила будівельнику випередити господарів на 8 очок. Наприкінці чверті Мальчевський реалізував в дальній, тим самим зафіксувавши рахунок 20-25. Декілька разів Мальчевський протягом 2-ї 10-ти хвилинки виконував роботу центрового, і йому це вдавалося. Після його китка рахунок зрівнявся, але нестримний Руслан Отверченко мав чим відповісти. Досить рівна боротьба тривала протягом 10-ти хвилинки. Значно погіршив настрій вболівальникам «Хіміка» Павло Крутоус, який виконав базербітер із середини майданчика. Результат після першої половини гри – 39-43. В 3-й 10-ти хвилинці у «Хіміка» з'явилися проблеми із фолами. Вже на старті другої половини під загрозою був Олександр Антипов. Він мав 4 персональні зауваження. А цей гравець за реалізацією був одним із кращих у матчі. Тож тепер під кільцем вже ніхто не стримував Анісімова, який без перешкод раз відразу відзначався 2 очками. Попри це южниці відчайдушно боролися та закидали. 62-68 – рахунок по завершенню 3-ї чверті. Підсумкова 10-ти хвилинка розпочалася втратою Деріка Колтера, який отримав 5-й фол. Незважаючи на обмежену ротацію, «Хімік» не здавався та навіть провів відмінний ігровий відрізок, зрівнявши рахунок. Проте у наступні ж атаки южниці пропустили 8 очок. І такий перебіг подій команду не зупинив. Нестримні Сидоров та Антипов скорочували відставання. Наступили неймовірно напружені хвилини. Надважливий 3-очковий забиває все той же Ілля Сидоров, і «Хімік» виходить вперед. Нагадав про себе Генрі Дугат. Завдяки його хладнокровності вже +1 для будівельника. Далі відбулася перестрілка з лінії штрафних. Знову +1 для киян. Проте останні слово було за Сидоровим, який, отримавши м'яч, увімкнув неймовірну швидкість та приніс своїй команді перемогу із рахунком 83-82. Емоції переповняють. Дуже важлива перемога для нас. Ми доказали собі і всім, що можемо грати з будівельником, можемо обігрувати команди, які вище нас знаходяться зараз. Победу принесло то, что, как сказал тренер раздевалки, что мы сыграли как одна команда. Видим, нет у нас рябы уже который месяц. Выпал Петя, получил Дерек 5-й фол, он Антип сыграл 30 минут, забил 20 очков. Сделал огромную работу против Миши Анисимова. Сыграли, поймали их на эту зону. Получилось то, о чем договорились. Было бы немножко умнее бы сыграли 2-ю, 3-ю четверть, было бы намного легче, не было этих качелей в конце. Так, всех поздравляю с победой, мы очень рады. Хочу поздравить всех болельщиков «Химика», руководства, ребят с этой победой. Победа очень важная для нас с точки зрения того, что мы доказали всем и самим себе, да, то, что я ребятам говорил, и то, что я сказал на пресс-конференции после «Черкас», что если кто-то выпадает из, ну, как бы,
основных игроков, то должны мобилизироваться ребята другие, должны выложиться на 120% и стоять на правилах, биться до последней секунды, то, что мы сегодня показали, и это стало залогом результата. Свій наступний матч «Хімік» проведе 11 лютого. На власному паркеті южниці прийматимуть баскетбольний клуб «Біпа Одеса».